Формадол. Забудь про головний біль. Ну, а далі, власне, про інтелектуальні здібності, якщо, звісно, так можна говорити, покажу вам, зокрема, кадри, які точно показують, на якому рівні інтелекту знаходиться, в принципі, радянське, перепрошую, російське, але, бачите, така обмовка, як то кажуть по Фрейду, російське суспільство, яке перебуває в такому дрімучому сні, куди його занурила російська пропаганда, рашистська пропаганда. І от, зокрема, там оприлюднюють вже такі кадри нібито діяльності отрядів Путіна. Давайте подивимось. Капут! Ну, от, власне, таке. Це стосовно інтелектуальних здібностей і взагалі розумових навичок деяких окремих представників російського суспільства, хоча ми розуміємо, що, в принципі, всі вони плюс-мінус на такому ж рівні, оскільки вірять і споживають ту російську пропаганду, якою їх днями годують із російських телевізорів. Ну, і ще про вже такі теж не менш крінжове, якщо можна сказати, відео. Це вже мова піде про так звані ЛДНР, і от там вдовам мобілізованих компенсують смерть чоловіків шубами. Це таке чергове, трешове, якраз така демонстрація того, що відбувається там. Ну, як ми бачимо, що, схоже, білих лад більше не вистачає, тому актив Москви, якщо можна так сказати, дарує за мертвих чоловіків одяг. Раніше організація, до слова, роздавала по 10 тисяч рублів та взуття, ну, а тепер вже замість, власне, чоловіків, синів, братів, тамтешні жінки отримують шуби. Давайте подивимось. Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам. Юлии. Спасибо. Спасибо. За то, что они позаботились, ну, такую помощь передали сюда, на Донбасс. Да, не каждый, наверное, думал, что такая возможность. Спасибо большое. Да, это спасибо. Помощь. Все, это от русского актива нашей столицы. Вот, не забывают, хоть они там, как говорится, наш тыл. Вот, помогает все, будет и 9 лет нам. И спасибо им огромное. Спасибо. Да. Вот такие моменты ощущаю, что мы одна семья. Ну, якось отак. Хочеш шубу, відправ чоловіка на фронт. Напевно, так має виглядати ось це таке пропагандистська мета ось цих роликів, які знімає рашистська пропаганда, їх демонструє. До речі, про пропагандистів. Пам'ятаєте такого відомого, можна сказати, або принаймні такого, який себе прославив, рашиста, садиста Мангушева, який виступав із нібито черепом убитого українського військового з Маріуполя? Ну от, зараз можемо вам пригадати ці кадри. Ну, от, власне, ось ця людина, яка тримала в руці нібито череп нашого загиблого захисника, він, значить, тепер загинув, як ми бачимо, що карма – це така штука дуже справедлива.